А знаєте, що також дарує таку святкову атмосферу? Це нова фотозона, яка з'явилася у нашому місті. І сьогодні ми про неї будемо говорити з автором цієї ідеї, головою Чернігівської міської молодіжної ради Михайлом Бришком. Пане Михайле, вітаю вас. Вітаю. А також у нас у гостях кондитер, батько пряні Дмитро Висоцький. Пане Дмитро, звісно, я пожартувала. Пан Дмитро також він член Чернігівської молодіжної міської ради. Крім того, він реалізував цей проект, він, власне, створив ту інсталяцію, про яку ми будемо зараз говорити. До речі, нагадую вам, що ви також можете долучитися до нашої розмови і пишіть, будь ласка, коментарі або надсилайте ваші світлини, якщо ви вже встигли сфотографуватися із новою локацією в нашому місті. Отже, панове, перше питання, воно особливо важливе. Пане Дмитро, то пряню можна їсти чи не можна? Конечно же, нет. Он живой, его нельзя трогать, его нельзя кушать. На нем нельзя сидеть, его надо любить, оберегать, рядом с ним только фотографироваться. До речі, колеги, виведіть, будь ласка, на екрани ці світлини. Власне, ми вже бачили, що дехто вже встиг сфотографуватися. Пане Дмитро, врешті, із чого ця інсталяція? Що за матеріал ви використовували? Ну, інсталяція сама – це все стройматеріал, який був видуман з своєї голови в плані похождение стройматериалы, и выбор был все, как можно так прям сказать, что по факту сам выбирал, что под руку попадало, и вычитывал, из чего можно будет это все сделать. Год назад я своим компаньоном по ресторану, Артемом Скоробогатовым, мы придумали систему и сделали новогодние конфеты для нашего ресторана. И в этом году мы с Михаилом сидели, обедали, и Миша задал вопрос, а кто это сделал такую красоту? Я говорю, я. Он говорит, что действительно? Я говорю, да. В итоге, говорит Миша, что давай мы воплотим в реальность идею, которую ранее Миша выставлял на оговор, чтобы сделать фотозону для нашего красивого города. Я согласился, поскольку эта инициатива не такая, чтобы там пойти купить готовый пряник, его поставить, а эта идея, что его своими руками сделать, вложить в него душу, да, вот, любовь и дать возможность деткам фотографироваться. После того, как мы действительно его поставили на площадь, мы увидели, как детки подбегают и массово фотографируются. Для нас это было, ну, счастье, действительно, то, что наша идея, она сработала, и она очень стала актуальна для горожан. И если так все будет идти, то на следующий год мы сделаем для нашего пряника девочку-подружку, чтобы ему было не скучно. Вот, то есть идея есть. Ну, ти не розкривай зараз усі карти, бо ти зараз розкажеш, і нам нічим буде дивувати людей потім. Пане Михайло, от, власне, як прозвучала вже інформація в цьому ефірі, ви неодноразово говорили про те, що ви хотіли б зробити декілька таких фотозон, і, власне, от зараз цей проєкт втілився у життя. А розкажіть, будь ласка, як у вас взагалі виникла подібна ідея? Ну, зі свого професійного боку я займаюся там просуванням у соціальних мережах, консалтингом бізнесу у сфері там стратегічного розвитку бізнес-процесів. І відповідно я, ну, в багатьох питаннях переношу свій досвід, котрий є професійним. Я переношу його на розвиток міста. І, відповідно, я бачу, що соцмережі — це є, ну, такий, як світ паралельний, котрий допомагає розвиватись реальності. Так, і зараз він максимально синергетичний з реальністю. Тому ми бачимо, що саме ось такі цікаві вірусні об'єкти, вірусні в плані того, що вони розповсюджуються серед жителів, містян, будь-якого міста і туристів. Коли люди фотографуються на фоні якихось красивих місць, цей контент, він, ну, набагато швидше розповсюджується. Відповідно, якщо ми також будемо, крім вже історичних, там, красивих, там, природних локацій, ще й створювати додаткові, то, відповідно, це буде покращувати наш репутаційний статус міста, його привабливість для туристів, привабливість для самих містян, це покращує їм настрій. І тому ми маємо дуже багато позитивних таких сторін. І тому я подумав, що необхідно все ж це організувати в такий виокремлений проєкт. І ми спілкувалися з управлінням культури і туризму. І, відповідно, там також цю ідею підтримали, побачили в ній сенс. І ми почали розмову про створення такого каталогу красивих місць і фотозон. І ось тепер ось завдяки також Дмитру і молодіжній міській раді ми змогли реалізувати ось таку зону саме для міста.
Пане Михайло, зустрічне питання. Власне, туристично-інформаційний центр нашого міста, вони створили спеціальну мапу таких собі інстамісць. І от особисто ви там вже фотографувалися? Ви всі ці локації пройшли, тому що їх досить багато? Зараз буде створений каталог, тому саме щодо нашого проєкту, то він буде доповнюватись і також будуть під нього створені певні особливості, також котрі я вже, коли ближче буду до реалізації, розповім. І це буде цікаво. До речі, хотіла зробити вам комплімент щодо вашого зовнішнього вигляду. Одразу видно, хто тут фанат пряні. Ну, це новорічний такий настрій, новорічний ефір, скоро свята, тому я вирішив бути також святковим сьогодні тематично. Пане Дмитро, чому, власне, пряня? Чому із всіх важливих персонажів ви обрали саме цього персонажа? Ну, поскольку все вже на самом деле у нас все банально, всі привикали там... формат Дед Мороз, все остальное, но это наше родное, да. Но хотелось дать что-то, нотку с мультфильмов Америки, с той стороны, что действительно будет вкусное, интересное, которое молодежь, подрастающая молодежь, которая действительно поймет и вспомнит мультик «Шрек», где был этот персонаж, да. Вот. И захотелось именно реализовать, потому что он добрый, веселый и... нынешнее тяжелое как бы время, да, вот, думаю, актуально будет его улыбка на нашей площади. Вот, он привлекает, он зазывает, он дарит любовь, вот, атмосферу. То есть было принято такое решение. Его улыбка. А расскажите еще больше деталей его народження. Власне, как долго вы працювали над створением цієї інсталяції? На самом деле у меня как бы своя работа — это ресторанный бизнес, и довольно-таки много внимание я уделить не могу какому-то другому направлению. Но приходилось вечерами брать чашечку кофе, садиться и потихоньку делать на заднем входе своего ресторана именно пряник. Ушло в районе 17 дней, вот, вечеров именно вот так вот. Садился потихонечку, делал, и в итоге сделал. Тобто у вас уже був досвід створення подібних? Був, да. Я ж ранее говорив, що ми создавали локації для своїх ресторанів і делали новогодні конфети большие, красные, белые, то есть различного там формата. І вже как-то понимание в этом у мене є. Вот. Моє маленьке, можна сказати, хобби. То есть мне это нравится, оно меня успокаивает, руками что-то такое вот создавать, делать. Это вот моя отдушина, можно так сказать. Пане Михайло, як ви обрали локацію? Чому саме Алея Героїв? Ну, по-перше, це поряд з новорічним містечком, тому містянам буде дуже зручно дістатись до локації. По-друге, також консультувалися з муніципальною вартою щодо камер «Безпечне місто». І, відповідно, для того, щоб пряничок був у безпеці, ми вирішили, щоб і красиво, і безпечно його розмістити саме на початку «Алеї героїв». Ми, власне, про безпеку ще будемо говорити так. І надалі. Але хотілося запитати про те, як довго пряня пробуде з нами? Тобто, коли, наприклад, зникне зимове містечко у нас на площі, пряня теж зникне чи ні? Ну, я думаю, що він у відпустку відправиться, але не на довгий час. Необхідно дуже до нього бережливо відноситись, і чим містяни будуть до нього ласкавіше, тим він довше зможе їх радувати своєю присутністю. Пане Дмитро, ви говорили вже, власне, коли відкривали цю локацію, підбігали діти, а можливо, і дорослі вже прокоментували цю локацію і поділилися своїми першими враженнями. Да, очень много было комментариев, очень хороших. В Instagram просто вечером засыпали сообщениями. Незнакомые люди, все пишут в ряд: молодцы, красавчики, удивили, сделали нам эмоции, что самое главное. Вот. И отток, ну, действительно пошел информация очень хорошая. Я ожидал, что будет, но не ожидал, что она на таком уровне и столько будет. То есть спасибо всем, что действительно приходит, фотографируется, и все-таки детище наше там сидит и радует деток. Ну, это классно. Пане Михайло, як на вас, як на автора взагалі цього проєкту вплинуло? Я маю на увазі ініціативи «Фотозона». Так, ну, я розумів, що це такий напрям, котрий необхідно розвивати. І дуже добре, що міська влада підтримує взагалі ці подібні ініціативи. Також на відкритті був Олександр Ломако і Олександр Шевчук. І ми дуже плідно спілкуємося щодо проєктів від молодіжної міської ради для міста. Ось, і максимальне задоволення, тому що, як Дмитро казав, що
ну, ми встановлюємо, і ми поки лише встановлювали, то підбігло там близько там, 5 перехожих з дітками та просто дорослі, і ну, фотографувались в процесі, навіть коли ми встановлювали, не кажучи вже про те, що там також знайомі, коли проїжджають повз, вони кажуть, що завжди багато дітей, людей поряд з ним. Тому ну, максимально я вважаю, що ідея вдалась, дуже радий. І будемо продовжувати це. Я бачу, що є запит у суспільства і є фактична користь для міста, тому будемо працювати. Пане Дмитро, пан Михайло так, звичайно, вас обмежує, каже, що не потрібно розповідати все, всі ідеї, але все-таки, можливо, у вас є вже задуми щодо створення інших персонажів? Можливо, у вас є просто такий задум, який ви хочете реалізувати, можливо, не в цьому році, а в наступному? В будь-якому випадку є ідеї, але... Соглашусь с Мишей, действительно, пусть это лучше будет все как маленькая интрига. Если действительно вот этот период мы сейчас пройдем и покажем результат, да, что действительно стопроцентно людям это все понравилось, и мы дальше с удовольствием, будет здоровье, будут силы, дальше своими силами все это реализуем, то есть без проблем. Идеи есть, голова есть, руки есть на плечах. Ми вместе все зробимо. Ох, не вдається вас розколоти. Можливо, потрібно було, знаєте, як у мультфільмі «Шрек», брати вашого пряню і ставити біля нього молоко, щоб він думав, що ви розтоплюєте. Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, скільки ще таких фотозон ви плануєте? Будемо дивитись, але однозначно є так, ну, позитивні відгуки від містян, і депутати також писали міської ради, що вони готові навіть виділити певну частину своїх депутатських фондів для того, щоб в місті з'являлось більше таких локацій. Ось тому є підтримка і від бізнесу, і від міської ради, і від містян. Тому я думаю, що ну як мінімум там кілька зон ще фото ми зробимо там протягом року. Будемо аналізувати. Там є вже певні плани. Будемо публікувати, думаю, що про цю інформацію на наших сторінках офіційних. А де плануєте робити такі фотозони? Я думаю, коли вже буде створено певний план і дати, для котрих ми будемо це розробляти, тоді вже зможу сказати. Наразі, поки ми не збирали робочу групу з цього питання, тому коли ми вже зберемося і сплануємо, коли це, як воно буде виглядати, тому ми більш детальну інформацію ще повідомимо. Але ж на робочу групу потрібно вже йти з якимись ідеями. Пане Дмитро, можливо, ви б щось зараз озвучили. Яка у нас локація у місті потребує подібного героя? Ну, понимаете, на самом деле это все будет, ну, сейчас тяжело сказать на самом-то деле. Это будет дискуссия впереди, это будет выбор места. Это, знаете, вот мы то же самое про аллею героев. Мы выбрали сначала одну точку, да, непосредственно локацию. Я поехал с Михаилом вечером, посмотрели, что подсветка не так идет, и там уже будет не то, что хотелось бы. Мы выбрали другое рядышком место. То есть это все будет подбираться уже чуть со временем. То есть какой будет герой, такое будет место. Ну, понятное дело, что это будет и центр, это будет и Масаны, это будет Рокоссовская, различного формата все направления. Не только где-то центральные там места. Будем смотреть, как будут люди реагировать. И, честно от себя скажу, я еще не понимаю, как наш народ готов ли к этому, как он сбережет это все. Как он отнесется к этому? Не разломают ли они там через какое-то Дмитро, время? Дмитро, як тато, дуже хвилюється за свого сина. Я его делал. Я утром сегодня сразу с самого утра приехал туда, смотрел. То есть ходил, ничего там, все нормально, не поломали ли. Ну, ответственные люди, что же делать-то? Переживаем, конечно. Если все будет хорошо, то будет все хорошо. Сподіваюся, що все буде добре. Я хочу звернутися до наших містян. Якщо ви, власне, бачите цього пряню, ви фотографуєтеся з ним, а не намагайтеся відламати від нього шматочок, тому що цей персонаж, він такий милий, якщо чесно. Але от я, власне, те, що я хотіла почути, я почула. Для мене важливо було дізнатися про те, що подібні фотозони, вони будуть не лише в центрі, де гуляють туристи, але дуже часто, коли встановлюються певні інсталяції, говорять про те, що от у нас, наприклад, березовий гай без нічого, де можна сфотографуватися, Масани. Тобто таким чином ви будете якось їх розтикувати в різних точках. Ну, ось, наприклад, на Масанах нещодавно збудували парк, там, де дитячі гойдалки, там підсвітка, ілюмінація. Я думаю, що там також напрошується просто красива фотозона для діток і для дорослих. І я думаю, що ми проаналізуємо всі райони і будемо в цьому плані враховувати саме встановлення, максимально охоплювати усе місто. А чи плануєте ви певні обговорення із містянами? Тобто, чи хочуть вони, наприклад, бачити такого персонажа? Я думаю, що ми зробимо як збір певних ідей,
і кому буде цікаво поділитися своїми певними там думками, що б вони хотіли бачити, чи може хтось взагалі захоче долучитись до реалізації, то ми будемо дуже раді, якщо люди будуть також до процесу долучатись. Панове, на цьому будемо завершувати. Дуже дякую, що ви завітали до нашої студії. І, до речі, передавайте вітання Пряні, скажіть, що я незабаром до нього прийду, сфотографуюся. Так, передамо. І також хочу привітати усіх, хто дивиться, з новорічними святами, побажати щастя, миру, добра, любові. І ну, бережіть один одного, а ми для міста будемо робити все, що можливо для того, щоб воно розвивалося і для кожного, хто у цьому місті живе, і для тих, хто приїжджає в гості. І також хотілося б сказати, що дуже вдячний за усі відгуки, котрі писали і нам на сторінку Молодіжної міської ради, і Дмитру, і мені також багато людей писало. Це дуже круто, і сподіваюся, що ми зможемо ще більше зробити. І відмічайте також сторінку Молодіжної міської ради, коли будете фотографуватись. Робіть тоді якісь призи, щоб не дарма фотографувалися. Отже, ми говорили про нову фотолокацію в нашому місті.